Ляшко казав, пообростали як пеньки мохом, але це малося Валерій Пацкан, настільки продвинутий, настільки сучасний політик, що він бачите, йому як жирафу на п'яті сутки доходить, що мав на увазі Ляшко. Якраз мався на увазі не шановний Юрій Шухевич. Я єдиний, хто запросив діда. Дай йому Бог 100 років здоров'я у виборчий список радикальної партії, тому що дух Шухевича, Сові Шухевича, має бути в українському парламенті. І цього не зробив ніхто. Його всі політично намагались використати, і Тимошенко, і всі інші. Але ніхто за 25 років незалежності не запросив цю шановну людину до парламенту. Я його запросив. А коли я говорю про пеньки мохом, які обростають, то я маю на увазі тих безвідповідальних депутатів, які за гроші купують депутатські мандати, щоб приходити до парламенту лобіювати власні бізнес-інтереси і використовувати депутатську недоторканність, щоб ховатися від відповідальності, саме тому ми пропонуємо внести зміни до конституції України, скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, обмежити можливість більше ніж двічі обиратися в народні депутати, заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, скасувати депутатську недоторканність і запровадити механізм відкликання. Якщо для... от цими всіма категоріями відрізати від 400, Тут там 30, зараз 423 депутати здається, вже менше, ніж 200 ну, залишиться. Ну, слава Богу, їх же щодня менше ходить на роботу. От якраз ми і приведемо до норми, до тих фактичних обставин, які є. Є ще один критерій, по якому, якщо відрізати, то бою, що ми залишиться одна фракція радикальної партії. Це наявність подвійного громадянства. На преликий жаль, у нас у парламенті дуже багато у вас депутатів. Точно немає інших паспортів. Особисто у мене ще. один і на все життя це український паспорт. Ви подивіться на мене. Ви що не бачите, що перед вами українець сидить, а не пристосуванець і манкурт, для якого Україна це територія для визискування для заробляння грошей, а всі свої статки жінок, коханок, дітей тримає за кордоном. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно прийняв закон про позбавлення депутатського мандату про звільнення з державної служби, якщо є інше крім українського громадянства, тому що коли депутат виходить на трибуну. І клянеться в вірності українському народу, а при цьому в Матні тримає про запаси ще п'ятеро паспортів. Ну це не чесно, за це треба забирати мандат. Я радий, що президент Порошенко підтримав цю нашу ініціативу і вніс до парламенту свій законопроект. Але законопроект президента Порошенка відрізняється від мого і моїх колег по фракції радикальної партії тим, що він пропонує всіх українських громадян, які мають інше громадянство, позбавляти українського громадянства. Я проти цього, тому що у нас, наприклад, сотні Тисяч людей не з доброї волі поїхали на заробітки в Італію у Польщу, ще кудись, і вони для того, щоб там, хоч якось, заробити гроші, для того, щоб прогодувати свою сім'ю, вони вимушені були взяти інше громадянство. Сьогодні президент каже, давайте ми їх позбавимо. Ні, це не чесно. А як бути із діаспорою, яка має канадське ага. громадянство і допомагає нам Україні? Тому громадянство треба позбавляти не всіх українців, які мають інші паспорти, а лише державних чиновників, судді, прокурори, спец. Служби, депутати, от вони ті, які вповноважені на виконання функцій держави, вони повинні мати виключно українське громадянство.